Всем пожелать вам снова здоровья, а также нагадать нам благословить о том, что сделал Господь, что Божий Господь Иисус Христос пострадал на кресте. И кровь свято пролял за тебе и меня, дорога людина. Він за кожного из нас лежит, чтобы каждый верующий в Него не загинув, але мав життя вічне, мав прощення. Ісус Христос пішов на хрест, і Він помер на хресті за кожного із нас. За тебе і мене, дорога людина, Ісус Христос помирав на хресті за наші вчинки, гріхи. Господь висів на хресті. Третього дня Христос воскрес. Він є живий, і Він сьогодні закликає всіх людей повернутися і покаятися, попросити у Бога прощення. Примиріться з Богом, покайте свої гріха, задумайтеся о том, як ми зустрінемося з Господом, як зі своїм суддєю, як зі своїм спасом. Кожна людина робить свій вибір. Господь дав важливість, що людина може мати прощення і спасіння. Покайтесь і віруйте в Євангеліє. Покаятися – це визнати свої гріхи. Просите Бога прощення, примиріться з Богом, читайте святе письмо, там все Господь сказав, як врятувати свою грішну душу від пекла. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Всяка людина, яка покличе ім'я Господня, буде спасена від мук пекла. Призовіть ім'я Господа Ісуса Христа, будете врятувати.